і починаємо нашу конференцію. І я хочу вам, як президент Української асоціації функціональної медицини, прошу презентацію, нагадати, що таке функціональна медицина. І кожного разу, коли ми відкриваємо цю конференцію, я беру на себе відповідальність трохи донести до наших слухачів, що ж це таке і для чого воно виникло. Дійсно, поки я очікую на презентацію, від себе хочу сказати, що це вже четверта конференція, яку ми проводимо, і найближчу, яку ми очікуємо, вона буде проведена, це буде початок червня, може, навіть 1 червня. І тому функціональна медицина сьогодні, що це таке? Функціональна медицина – це дійсно той підхід, до якого ми прийдемо і всі будемо користуватися його надбаннями, як системної, фундаментальної науки, яка стосується здоров'я людини. А вона характеризується всебічним аналізом усіх процесів, усіх компонентів єдиної біосистеми людського організму, що працює в контакті із навколишнім середовищем. Як правило, функціональну медицину представляють у вигляді дерева, або квітучого і здорового, або того, що є нездоровим і виглядає дуже недобре. З чим це пов'язано? І тут ми бачимо надземну та частину, яка відображує дійсно стан цього дерева, або наявність його хвороб, що намальовані на цьому слайді, і те підґрунтя, яке ми маємо у біля коріння, а це всі фактори навколишнього середовища, це спосіб життя, це генетична схильність і таке інше, що досліджується та використовується у підходах лікарів функціональної медицини. І от ще одна схемка функціональної медицини, де у центрі, а функціональна медицина – це пацієнт-центрований підхід, яка включає саме системний підхід до усіх органів та систем із урозуміння, знову ж таки, фундаментальних процесів фізіології, ментальних факторів здоров'я або розладів, когнітивних, емоційних. І сьогодні в наших доповідях будуть представлені матеріали, пов'язані із цими факторами, стан кишковика, мікробіомні взаємодії, для того, щоб персоніфікувати призначення відповідно до профілактики виникнення захворювань або їх корекції на тлі того, якщо вони вже виникли або виникають. І у моделі функціональної медицини хвороба – це не кінцева точка, це те, що можна функціонально керувати усіма наявними сучасними підходами функціональної медицини. І як же ж це відбувається? Декілька слів. У своєму навчанні, у своїх доповідях ми посилаємося на Інститут функціональної медицини, де ми дбаємо величезну кількість знань і здобутків, пов'язаних із підходами до роботи. Основними принципами функціональної медицини є принципи 4 Пі. Ну, на сьогоднішній день навіть вважається, що є 7 пі і більше, але я от класично вам представлю, що це принцип предиктивності, тобто як передбачити хворобу, профілактичності, вжити заходів, які попереджують виникнення захворювань, персоніфікувати, тобто кожному призначити індивідуальне те, що потрібно саме йому, і партисипативність, тобто це дружні стосунки між пацієнтом та лікарем, коли вони враховують думку одного і другого в плані призначення і корекції певних підходів до або лікування, або способу життя. І от перед вами цитата сера Вільяма Ослера, засновника підходів та цієї школи функціональної медицини: «Звичайний лікар лікує хворобу, гарний лікар лікує пацієнта». Персоніфікована медицина, і сьогодні ми будемо представляти у другій переважно частині семінарі нашої конференції найважливіші, фундаментальніші підходи наших шановних колег з Харкова, генетиків, наших шановних колег з Києва, імунологів, про
те, як персоніфікувати ведення пацієнтів з урахуванням їх індивідуальних властивостей. От одна з моделей, знову ж таки, це карта матриці функціональної медицини, де враховуються всі чинники. Наприклад, лише оцінка харчування, вона може вплинути і на засвоєння нутрієнтів, і на структурну цілісність тканин, і на транспорт, і захист і відновлення, це вже стосується імунного захисту, є джерелом енергії, пов'язаний з біотрансформацією і елімінацією певних речовин, і все це впливає, так чи інакше, на основні компоненти здоров'я, якими є психічне, емоційне і духовне. І на ці аспекти ми сьогодні, на цих аспектах ми будемо особливо зосереджуватися. І знову ж таки, ще одна модель схема хронічних захворювань, як вони пов'язані з важливими і відомими для нас факторами зовнішнього середовища. І тут же фігурують такі важливі речі, як сімейний стан та місце проживання, бідність або навпаки, високий рівень доходів, старіння населення, перебування в певних умовах, що дуже характерне, наприклад, для нашого населення у закритих приміщеннях, гіподинамія і таке інше. Ну і знову ж, як одна модель, яка більше нас вже наближає в цьому вступі до розуміння, все ж таки, як це може відбуватися, лише одна модель. Один хворий із метаболічним синдромом, де ми бачимо, наскільки сильно, поліморбідно страждає кожна система і майже кожен орган, і ті підходи, які ми можемо далі персоніфікувати в його веденні і накласти їх на доказові дослідження, яким він же, як людина, що має захворювання, піддається під час традиційного лікування. Тому ще раз наголошую, сьогодні ми будемо зупинятися на пацієнт-центрованих підходів, які навіть пов'язані із духовним здоров'ям кожної конкретної людини. І от дуже цікавий слайд, це публікація 2023 року, дуже-дуже нова. Я вам даю посилання на цю статтю. Наступна генерація медицини, заснованої на доказах. І що це за айсберг? Ми вже звикли до моделі айсбергів. Саме тут представлена існуюча піраміда доказової медицини, яка є лише верхівкою айсберга. А саме підводна частина – це, знову ж таки, всі глибинні знання, які використовують і можуть використовувати лікарів глибше та більше для досягнення науково-обґрунтованої медицини вже наступного покоління. Інтегративною та персоніфікованою. І знову ж те дерево, яке квітне з одного боку і, на жаль, є нездоровим з іншого, і як до нього ставитися. І я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішні доповіді будуть не лише цікавими, а і корисними.